здобудеш українську державу або загинеш у боротьбі за неї. Не дозволиш нікому плямити слави ні честі твоєї нації. Пам'ятай про великі дні наших визвольних змагань. Будь гордий з того, що ти є спадкоємцем боротьби за славу Володимирового Тризуба. Пімсти смерч великих лицарів. Про справу не говори з тим, з ким можна, а з тим, з ким треба. Не завагайся виконати найнебезпечнішого чину, якщо цього вимагатиме добро справи. Ненавистю і безоглядною боротьбою прийматимеш ворогів твоєї нації. Ні просьби, ні грозьби, ні тортури, ані смерч не приневолять тебе виявити тайни. Змагатимеш до поширення сили, слави, багатства й простору української держави. Друзі, я прошу розпочати наш збір вшануванням пам'яті наших побратимів, героїв української нації, героїв Небесної Сотні і священної московсько-української війни, які поклали свої життя за Україну, і мільйонів інших українців, які боролись за Україну. Небесна Сотня, там загинуло 19 наших побратимів. Волянюк Петро, 1959 року народження, місто Бориспіль, Київська область. Помер за 4 дні після першого беркутівського штурму революційного Майдану. Серце 54-річного Петра Волянюка зупинилося 15 грудня під час чергування на Майдані. 18 лютого 2014 року. Сергій Дідич, 1969 року народження, голова Городенківської районної організації ВО «Свобода», депутат Городенківської районної ради Івано-Франківська область. Володимир Кульчицький, 1949 року народження, місто Київ. Ігор Сердюк, 1969 року народження, Кременчук, Полтавська область. Олександр Капінос, 1984 року народження, село Дунаєв Крем'янецького району Тернопільської області, був смертельно поранений, помер наступного дня. 20 лютого 2014 року загинули наші побратими. Микола Дзявульський, 1958 року народження, місто Шепетівка Хмельницької області, помічник-консультант народного депутата України Ігора Сабія. Сергій Бондарчук, 1962 року народження, голова Старокостянтинівської районної організації ВО «Свобода», Хмельницька область, помічник-консультант народного депутата України Ігоря Сабія. Олег Ушневич, 1983 року народження, місто Сково, Львівська область. Василь Мойсей, 1992 року народження, місто Ківерці, Волинської області. Устим Голоднюк, 1995 року народження, місто Збараж, Тернопільської області. Юрій Парашчук, 1969 року народження, місто Харків. Едуард Гриневич, 1985 року народження, село Деревок Любешівського району Волинської області. Ігор Дмитрів, 1983 року народження, місто Калуш, Івано-Франківська область. Георгій Арютюнян, 1960 рік, місто Рівне. Роман Точин, 1970 року, місто Ходорів, Жидачівського району Львівської області. Іван Бльок, 1973 року народження, місто Городок Львівської області. 28 лютого 2014 року загинув Владислав Зубенко, 1991 року народження, місто Харків. 13 березня 2014 року у місті Донецьку загинув Дмитро Чернявський, 1991 року народження, керівник прес-служби Донецької обласної організації ВО «Свобода», помічник-консультант народного депутата України. 4 квітня 2014 року загинув Василь Сергієнко, 1956 року народження, місто Корсунь-Шевченківський, Черкаської області. На священній московську, під час священної московсько-української війни вже загинув 31 наш побратим. Олексій Коновалов, 31 січня 70-го року, Чернігівська обласна організація ВО «Свобода», капітан 113-го Чернігівського територіального батальйону, загинув 12.06.2014 року в селі Велика Чернігівка на Луганщині, народжений орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня посмертно.
Володимир Зюсь, 8.01.1948 року народження, Запорізька обласна організація ВО «Свобода», боєць батальйону «Айдар», загинув 14.08.2014 року місцевими Новосвітове і Хрещувати на Луганщині. Віктор Голий, 1981 року народження, заступник голови Знам'янської районної організації ВО «Свобода», Кіровоградська область, боєць взводу зенітних установок 42-го батальйону територіальної оборони «Рух опору» Збройних сил України. Загинув 28.08.2014 року під Дебальцевим. Нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня посмертно. Антон Цедік, 1987 року народження, Київська міська організація ВО «Свобода», полтавчанин, боєць батальйону «Донбас». Загинув 29.08.2014 року під Іловайськом. Нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня посмертно. Віталій Коломієць, 70-го року народження, Київська обласна організація ВО «Свобода», боєць батальйону «Донбас». Загинув 29.08.2014 року під Іловайськом. Нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня посмертно. Микола Томак, 1982 року народження, Кіровоградська обласна організація ВО «Свобода», боєць 34-го батальйону територіальної оборони Кіровоградської області. Загинув 21.11.2014 року поблизу Горлівки. Нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня посмертно. Віктор Цимбал, 1986 року народження, Київська обласна організація ВО «Свобода», боєць батальйону «Січ», загинув 14.11.2014 року в Слов'янську. Віктор Вавренчук, 1986 року народження, Чернігівська обласна організація ВО «Свобода», боєць 1-ї танкової бригади Збройних сил України, загинув 8.12.2014 року в селі Піски, нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня посмертно. Ігор Капуненко, 1968 року народження, Київська обласна організація ВО «Свобода», боєць батальйону імені Кульчицького, загинув 05.01.2015 року в Артемівську, нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня посмертно. Володимир Степанок, 27.10.68 року народження, Кіровоградська обласна організація ВО «Свобода», майор 57-ї мотопіхотної бригади, загинув 26.01.2015 року в Дебальцевому, нагороджений орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня посмертно. Іван Томилко, 14.04.1986 року, Чернігівська обласна організація «Свобода», прихильник, молодший сержант, командир відділення 1-ї окремої танкової бригади, загинув 30 січня 2015 року під час мінометних обстрілів взводного опорного пункту в районі міста Вугегір Донецької області, нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня посмертно. Дмитро Коряк, 25.04.1989 року народження, Полтавська обласна організація ВО «Свобода», прихильник, сотник Полтавської сотні Майдану, боєць полку спеціального призначення «Азов», загинув 11 лютого 2015 року в ході операції з визвання села Саханка поблизу Маріуполя, нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня посмертно. Віктор Попик, 4.11.1972 року народження, Хмельницька обласна організація ВО «Свобода», прихильник, старший солдат, старший навідник 1-ї окремої танкової бригади, загинув 17.02.2015 року в боях за Дебальцево від кулі снайпера, нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня посмертно. Анатолій Чупилка, 1974 року народження, Черкаська обласна організація ВО «Свобода», заступник командира 90-го аеромобільного батальйону 95-ї окремої аеромобільної бригади, депутат Черкаської обласної ради від ВО «Свобода». З 20 січня 2015 року безвісти зниклий. Кіборг, загинув в Донецькому аеропорту. 1.04.2015 року Дніпропетровську тіло опізнали. Нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня посмертно. Олександр Черцов, 1977 року народження, Полтавська обласна організація ВО «Свобода», прихильник, командир стрілецького відділення окремої добровольчої чати «Карпатська Січ».
загинув 15 квітня 2015 року в селищі Піски під час мінометного обстрілу від уламкового поранення в серце. Василь Механюк, 1968 року народження, Чернівецька обласна організація ВО «Свобода», прихильник, боєць 95-ї окремої аеромобільної бригади, загинув 5 травня 2015 року в Авдіївці, підірвавшись на фугасі, нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня посмертно. Сергій Малюченко, 21.09.1984 року народження, Дніпропетровська обласна організація ВО «Свобода», кандидат на вступ до ВО «Свобода», боєць батальйону «Січ», помер 14 травня 2015 року внаслідок хвороби нирок, яку дістав під час служби у Курахова. Олександр Єрмаков, 26.06.1972 року, Донецька обласна організація ВО «Свобода», кандидат на вступ до партії, доброволець Карпатської Січі, пізніше боєць танкового взводу у складі 30-ї механізованої бригади. Помер 19.05.2015 року у Харківському інституті невідкладної хірургії внаслідок тяжких осколкових поранень, отриманих під Артемівськом 12 травня 2015 року. Нагороджений орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня посмертно. Ігор Канаков, 20.10.1969 року народження. Голова Ленінської районної в місті Донецької організації ВО «Свобода». Боєць батальйону «Шахтар», пізніше «Дніпро-1». Брав участь у операції з розблокування Донецького аеропорту. Битві за Іловайськ, двічі поранений, загинув 14 червня 2015 року в селі Піски під час мінометного обстрілу. Леонід Москотін, 1956 року народження. Чернігівська обласна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Боєць зведеної штурмової роти «Карпатська Січ» 93-ї окремої механізованої бригади. Загинув 11 липня 2015 року під час бойового чергування біля Донецького аеропорту в результаті вибуху ворожої гранати від осколкових поранень. Нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня посмертно. Данило Касьяненко, 5.03.1996 року, Запорізька обласна організація ВО «Свобода», прихильник, активний учасник Революції Гідності, боєць окремої зведеної штурмової роти «Карпатська Січ» 93-ї окремої механізованої бригади. Загинув 6 серпня 2015 року на позиції біля Донецького аеропорту. Нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня посмертно. Анастасія Горбачова, 16.05.1993 року, Чернівецька обласна організація ВО «Свобода», прихильник, стрілець-парамедик добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Загинув 6 серпня 2015 року під Маріуполом внаслідок вогнепального поранення в серце, відстежено ворогом на нейтральній території. На той час чекала дитину. Олег Костюк, 1981 року народження, Сумська обласна організація ВО «Свобода», прихильник, активний учасник Революції Гідності у Києві, боєць окремої зведеної штурмової роти «Карпатська Січ» 93-ї окремої механізованої бригади. Загинув 6 серпня 2015 року на позиціях біля Донецького аеропорту. Нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня посмертно. Євген Лоскот, 22.06.1983 року народження, Чернігівська обласна організація ВО «Свобода», заступник командира роти 1-ї танкової бригади, капітан Збройних сил України, безвісти зниклий 9.09.14 року в бою під містом Щастя, поранений снайпером, аби не потрапити в полон, підірвав себе гранатою, проте залишався жити приблизно 4 дні, поки його не добили бойовики. Тіло передали українській стороні при обміні останків 20.06.2015 року, упізнаний за результатами ДНК 2.09.2015. Владислав Алексейчук, 1977 року народження, Черкаська обласна організація ВО «Свобода», прихильник, молодший сержант, розвідник 81-ї аеромобільної бригади. Звістка про його зникнення з'явилася 18 січня 2015 року, за 2 дні до того, як стало відомо про загибель Анатолія Чупилка, з яким воювали разом. Зник біля Донецького аеропорту, упізнаний за результатами експертизи ДНК в кінці жовтня 2015 року. Нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня посмертно. Олег Габорак, 24.06.1997 року народження, Київська обласна організація ВО «Свобода», прихильник,
Боєць роти «Карпатська Січ» 93-ї окремої механізованої бригади. Загинув 11 грудня 2015 року поблизу Донецького аеропорту від попадання снаряду СПГ в позицію карпатських січовиків. Олександр Коваль, 1997 року, член Хотинської організації «Студентська свобода» Чернівецької області, боєць батальйону «Азов», загинув 1.01.2016 року під Маріуполом. Олег Афанас, 1991 року народження, Київська міська організація «ВО «Свобода», прихильник, боєць 81-ї десантно-штурмової бригади Збройних сил України. Загинув 23.04.2016 року під Авдіївкою, виконуючи розвідзавдання. Віталій Крутофіст, 1981 року народження, Чернівецька обласна організація «ВО «Свобода», прихильник, сержант 21-го мотопіхотного батальйону, загинув 23.05.2016 року у Павлополі Волноваського району Донецької області при виконанні бойового завдання. Автомобіль, в якому він перебував, потрапив під обстріл, влучила міна 120-мм калібру. Олег Яченко, 1975 року народження, Київська обласна організація «ВО «Свобода», старший лейтенант 15-го окремого мотопіхотного батальйону Збройних сил України. Загинув 24.08.2016 року біля села Красногорівка Донецької області в результаті влучання ворожої міни в бліндаж. Мирослав Мисла, 1992 року народження, Харківська обласна організація «ВО «Свобода», молодший лейтенант, командир взводу 93-ї окремої механізованої бригади. Загинув в бою 2.10.2016 року поблизу Кримського на Луганщині. В пам'ять всіх наших побратимів, тисяч українців, які загинули в священній війні з москалями нині, і мільйонів українців, які ведуть вже тисячолітню боротьбу за право бути собою на своїй землі, хвилина мовчання. До молитви українського націоналіста прошу стати струнку. Молитву зачитує присутній з нами боєць, який останній загинув минулу неділю, Мирослав Мисла.
Друзі, прошу сідати. Сьогодні під час нашого з'їзду ми зібралися, бо з часу проголошення Легіону Свободи більшість з вас перебували на фронтах, виконували бойові завдання, і ми вперше, напевно, що можемо на 2,5 роки війни зібратися разом. Ми сьогодні проводимо з'їзд волонтерського Легіону Свободи, оберемо керівництво громадської організації, вибачте, Легіон Свободи, оберемо, затвердимо статутні документи і концепцію діяльності нашої організації. Вже 1000 років триває війна. Війна української нації за право бути собою на своїй землі, війна з зайдами окупантами. Останні 350 років ця війна не припиняється ні на мить з нашим відвічним ворогом Москвою. Сьогодні тут зібралися нащадки наших предків – русичів, козаків, гайдамаків, січових стрільців, карпатських січовиків, бойовиків ОУН і УВО, вояків Української повстанської армії, зрештою героїв нинішньої фази московсько-української війни. І ми маємо пам'ятати заповіді, що залишили наші попередники. Пам'ятаєте, як говорив славний князь Святослав, нам немає куди відступати. Хочемо чи не хочемо, треба битися. Так не посоромимо землі руської, а ляжемо тут кісьми, бо мертві не знають ганьби. Якщо ж побіжимо, сором нам буде. Тож не побіжимо, а станемо твердо, а я піду попереду вас. Якщо моя голова ляже, то про свої потурбуйтеся самі. Або здобути, або дома не бути, було гаслом козаків. Хто хоче за християнську віру на кілки сидіти? Хто за святий хрест, щоб його четвертовано і ковисовано? Хто готовий прийняти усілякі муки і не боїться смерті, приставає у козацтво? Так кликали гайдамаки. В словнику українського націоналіста немає слова «капітуляція», писав полковник, начальник штабу Карпатської Січі Михайло Ковадзінський. Раніше ми лише у книжках читали про козаків, гайдамаків, воїнів-русичів, героїв Холодного Яру та Української повстанської армії. Нині новітні козаки, холодноярці, упівці знаходяться тут, серед нас. Тут зібрався передовий загін української нації. Сьогодні в цьому залі люди, що тричі за 25 років виводили націю на національно-визвольну революцію. Люди, що пройшли ще студентське голодування початку незалежності, помаранчеву революцію, революцію гідності. Саме з революційного майдану свободівські сотні вирушили на фронт московсько-української війни, як було сотнею Лева, яку ми ще в перші дні війни на Донбасі з Михайлом Головком зустріли на блокпосту 3А під окупованим Слов'янськом. З тих пір не було жодної ділянки фронту, жодної військової операції і жодної бойової формації, чи то у складі Збройних сил України, Національної гвардії, спецпідрозділів МВС, добровольчих формацій, де б свій бойовий шлях не проходили наші побратими-свободівці. Хлопці з позивним «Свобода», червоно-чорним прапорцем, шевроном з емблемою легіоном були в боях під Зеленопіллям та Савур-Могилою. При звільненні Слов'янська, Сєвєродонецька, Щастя та Лисичанська, в боях за Луганський та Донецький аеропорт, обороні Дебальцево, звільненні Маріуполя. Вони формували підпільне Луганщини, пройшли каземати окупанта Гіркіна і пекло полону Іловайська. Вони і далі ведуть війну. І всі ми тут мусимо усвідомлювати, що це не збори ветеранів. Так як не зборами ветеранів було зібрання однодумців командира однієї з найгероїчніших формацій перших визвольних змагань корпусу січових стрільців Євгена Коновальця, творюючи після поразки визвольних змагань українську військову організацію, щоб продовжувати боротьбу далі. В цій війні ветеранами будуть ті, хто дійде до її переможного кінця на руїнах московського імперіалізму. Тому все лише починається. І як писав Анатолій Лупеніс, життя триває, точиться війна. Слава Україні! Друзі, зараз для формального виконання вимог з'їзду ми хотіли би обрати мандатну і лічильну комісію. Пропоную обрати мандатну лічильну комісію і затвердити порядок з'їзду нашого оргкомітету, який передбачає обрання керівництва Легіону Свободи, затвердження концепції діяльності Свободи і статути Легіону Свободи. Отже, до мандатної комісії пропонується Ігор Голова Олексій Кайда,
члени Ігор Олійник, Олександр Вінницький. До лічильної комісії пропонуємо обрати голова Тюркіджі Микола, члени Резник Інна та Антип Анатолій. Хто за такий порядок денний і за обрання мандатної лічильної комісії, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Одностайно. Я прошу мандатної лічильної комісії приступити до виконання своїх обов'язків. Кожна армія, а тут передовий загін української нації, що останні 25 років веде боротьбу за велику соціальну і національно справедливу Україну, має свого верховного головнокомандувача. Недарма армію, українську повстанську армію, якою керував генерал Хорунжий Роман Шухевич, називали Бандерівською, бо саме Бандера був прапором і провідником наших попередників. Запрошую до вступного слова нашого нинішнього верховного головнокомандуюча, що вів і веде свободу крізь революцію і війну, Олега Тягнебока. Слава Україні! Брати і сестри українці, дорогі побратими, дозвольте привітати нас усіх, українців, сьогоднішнім днем. Днем Пресвятої Покрови, днем українського козацтва, днем створення Української повстанської армії і днем захисника України. Цього року вперше цей день офіційно святкується на державному рівні. Але ми з вами прекрасно розуміємо, що те, що підписаний указ президента, те, що ухвалено якісь рішення в українському парламенті, те, що навіть нинішній день є вихідним днем, це нічого не значить, якщо не буде українське суспільство наповнене українським змістом того, за що боролися вояки Української повстанської армії, за що боролися українські козаки, вояки Української Народної Республіки, Української Галицької армії, вояки Карпатської Січі, бійці теперішньої московсько-української війни. Я думаю, що ми всі усвідомлюємо, що Легіон Свободи – це не просто комбатантська ветеранська організація. Ми усвідомлюємо, що Легіон Свободи сформований з найкращих, з найсміливіших, з наймужніших солдат московсько-української війни. Це не просто організація, яка зібралася для того, щоб добиватися якихось, тільки добиватися пільг для людей, які воювали. Хоча це є теж дуже важливо. Я хочу, щоб ми розуміли, що Легіон Свободи ніколи не може перетворитися в таку собі містечкову комерційну організацію. Це є ідеологічна сила. Це є наша боротьба за велику Україну. І ми всі разом в одному човні. Волонтери, бійці-ветерани. Ті, які борються за Україну тут в цивілю, в депутатському корпусі. Ті, які роздають в наметах газети і листівки. І ті, які воюють на фронтах української війни. Нам потрібна неформальна Україна. Нам потрібна Україна, яка за своїм духом, за своїм внутрішнім змістом буде сповідувати наші бандерівські, українські цінності. І, власне, Легіон Свободи – це не слова, це є правда, це є передовий загін. Сьогодні модно фейкових комбатів, фейкових бійців представляти, демонструвати на різних телевізійних каналах, розказувати про їхню героїчність і забувати реальних героїв. Сьогодні модно створювати якісь громадські об'єднання, політичні сили, і кажуть, оце є політична організація солдат, які воювали. А ви ж розумієте, в чому різниця між Легіоном Свободи і іншими? Тим, що Легіон Свободи – це є організація політиків, патріотів,
людей, які свідомо з перших днів війни пішли на фронт або пішли в воєнкомати і мобілізувалися на боротьбу з ворогом. І повернувшись в цивільне життя, будучи солдатами, будучи офіцерами, будучи нашими захисниками, починають розбудовувати ту Україну, яку будували козаки, яку будували бандерівці, холодноярці, карпатські січовики і інші наші попередники. Я низько схиляю голову перед кожним з вас, бо кожен з вас – це є реальний герой. Сьогодні на наш марш, який в 12-те відбудеться в Києві, я вперше прийду не просто зі своїми дітьми, я вперше прийду зі своєю внучкою. Внучкою, яка народилася на 25-й рік української незалежності. І, власне, в тому і є символізм товариства. Ми не просто націоналісти, ми є традиціоналісти. Наші діти, наші внуки – це є те, заради чого ми будуємо цю державу. І я хочу, щоб ми усвідомлювали це. І я хочу, щоб ми розуміли, в чому є наш чин сьогоднішній. Я вітаю ваше зібрання. Я вітаю з'їзд Легіону Свободи. Хочу вам сказати, що рішення про створення Легіону Свободи було ухвалено на 30-му з'їзді нашого політичного об'єднання. Ухвалено у зв'язку з тим, що багато свободівців, наших прикільників, дійсно, реально воюють в абсолютно усіх практично підрозділах Збройних сил України, Міністерства внутрішніх справ, Національної гвардії і добровольчих батальйонів. І нам потрібно було координація і об'єднання оцих кращих з кращих, оцього передового загону. Бо ви, повернувшись назад в цивільне життя, той, хто повернувся, бо багато хто з вас сьогодні далі на фронті боронить Україну, але ті, хто повернулися, і ті, хто вже увійшли в цивільне життя, ви маєте стати прикладом з усіх прикладів. І я не дарма згадав про свою внучку, бо моя внучка, коли піде до школи, вона в підручниках буде читати про вас, про героїзм кожного з вас. Так само, як українські козаки захоплювалися героїзмом дружинників князя Святослава. А бійці Української Народної Республіки, Української Галицької Армії зачитувалися подвигами українського козацтва. А українські бандерівці, бійці Української повстанської армії, хотіли бути такі, як січові стрільці і такі, як холодноярці. І ми з вами так само, борючись за Україну, а наша організація от в ці дні, вчора, зокрема, було 25 років створення Свободи, ми ж також створили партію не просто заради кон'юнктури. Ми її створили, тому що була ідея українського соціального націоналізму, ідея справедливості, ідея величі української нації. І ми захоплювалися боротьбою бандерівців, упівців. І, власне, на вас величезна відповідальність і велика гордість бути поруч з кожним з вас. Бо ви – це вже є історія. Ви вже є жива історія. І тому я вірю, ми будемо мати таку державу, де будуть захищені права корінної нації, права українців. Я вірю, ми здобудемо таку державу, де українець буде господарем на своїй землі. Я знаю, що ми поженемо ту владу бандитів-бариг, які сьогодні продають Україну, які своєю недержавницькою позицією, своїм колінопоклонством, своїм маніпулюванням, своїм бажанням набивати свої власні кишені, лишень, створюють умови, коли в світі починають зневажати і принижувати українців. Ви подивіться, що робиться останнім часом. Поляки просто як з ланця зірвалися. Фільм «Волинь», знищення українських пам'ятників по території Польщі, ухвалення польського сейму, рішення польського сейму, яке принижує пам'ять українців. І наша влада не реагує. Посол Ізраїлю приїжджає сюди, в Україну. Йому надають найвищу трибуну нашої держави, Верховну Раду України. І він там принижує українців, дозволяє собі звинувачувати українців усіх гріхах. І наша влада мовчить. Все це відбувається під овації теперішніх служок олігархів. А потім приїжджає канцлер Німеччини і розказує, що виявляється звідси, з України, з Бабиного Яру, виявляється, почався Голокост. А що це значить? У всіх бідах в цілому світі винні хто? Винні українці. Нас принижують на нашій з вами землі.
І тому на вас, побратими мої і посестри, сьогодні є надзвичайно велика відповідальність і надія. Тому що вам ніхто пелько не закриє. Ніхто вам нічого сказати не може, бо ви там були, ви воювали. Ви отримували московські кулі, ви були під московськими градами. Ви ті, які в очі дивилися смерті. І ніяка гнида не зможе вам щось затикнути. І тому ваше слово сьогодні, це є сильніше, ніж московські гради. Ваша дія сьогодні, чи в депутатському корпусі, чи в агітаційному наметі, чи в середовищі родини, друзів, це є велика сила, це є велика зброя для нас, для українців. Кожен з вас є свободівцем, або нашим прихильником, або активістом свободівських молодіжних організацій. Ми розуміємо, що ми вступаємо зараз в дуже складний період. В період, коли нас б'ють зі всіх сторін і коли принижують українську націю. Ми повинні вистояти, ми повинні бути згуртованими і ми однозначно повинні перемогти. Наша мета – велика Україна. Оце маємо пам'ятати. Велика Україна без хлопа і без пана. Без олігархів і без бідняків. Україна, де буде середній клас. Україна, де українець буде реально відчувати себе господарем на своїй Богом даній землі. Вітаю кожного з вас. Тисну кожному з вас міцну руку. Ми з вами ще бачимося через кілька годин на марші, який має пройти найкраще за усі 12 років. Але особливо хочу привітати товариство присутніх тут, в нашому залі, батьків нашого героя Данила Касьяненка з Запоріжжя, пана Костянтина і пані Марину. Ми бачилися в коридорі. Поаплодуємо батькам, які народили, виховали для України героя. Дякуємо вам. Також сьогодні ви будете обирати керівництво Легіону Свободи. Я більше переконаний, що це будуть краще з кращих. Ви, хоча Легіон Свободи, як вже казав Юрко Сиротюк, існує півтора року, але ви формально сьогодні ухвалите рішення про обрання керівника цієї волонтерської, комбатантської громадської організації. Ми ж, в свою чергу, від імені керівництва партії рекомендуємо підтримати кандидатуру нашого легендарного комбата Олега Куцина. Людина, яка тривалий час очолювала Закарпатську обласну організацію «Свободи» і була на перших рубежах боротьби за українські цінності в українському Закарпатті, де сунулися мадярські сепаратисти і мутили воду. В українському Закарпатті, де розмножувався і поширювався так званий русинський рух, там, де доводилося реально боротися на передовій. Коли партії було потрібно, Олег Куцин був переведений на посаду керівника Донецької обласної організації. Коли почалася війна, Олег Куцин один з перших пішов на фронт і проявив надзвичайно великі менеджерські якості, зумівши організувати батальйон «Карпатська Січ». І ви розумієте, це не просто так «Карпатська Січ», отак собі придумали назву. «Карпатська Січ», тому що тяглість поколінь, оте про що я казав, ми традиціоналісти, кров від крові, плоть від плоті. Отакі, як були вони майже 100 років тому назад, коли боронили Україну, отакі і ми зараз. І, власне, оту суть, оті цінності, оту військову доблесть і звитягу героїв Карпатської Січі Куцин зумів перенести, власне, в новостворений підрозділ. Але Легіон Свободи – це не тільки Карпатська Січ, це і батальйон Січ. Це і наші активісти-бійці, які в різних підрозділах служать і належать до молодіжної організації «Сокіл». Це і представники офіцерського корпусу, члени «Свободи», які в різних підрозділах Збройних сил України, МВС і Нацгвардії. Це і рядові солдати,
Не тільки 31 наш побратим поліг, 20 побратимів нагороджені посмертно державними нагородами. До речі, сьогодні буде оголошений указ про нагородження Мирослава Мисли, нашого героя, який не просто пішов в той день 2 жовтня на небеса і зараз десь є з нами, а забрав з собою щонайменше 4 московських окупантів. Цей герой сьогодні буде нагороджений орденом Богдана Хмельницького 3 ступеня. Але не в нагороді справа. Справа в нашій з вами пам'яті. Бо Легіон Свободи створений так само для того, щоб ми пам'ятали кожного, хто поліг. Щоб ми опікувалися сім'ями тих, хто поліг. Щоб ми не забували про поранених, про їхні родини. От для того і є наша одна велика свободівська родина. Ну і на завершення свого виступу я хочу зробити одну формальну річ, яку, згідно нашого статуту, виконує голова партії, нагородження найвищими партійними відзнаками. Ви знаєте, що найвищою партійною відзнакою є золотий значок свободи. Я з великою честю і гордістю хочу запросити зараз сюди на сцену нашого побратима, який для того, щоб бути посеред нас, посеред своєї свободівської родини, втік зі шпиталя. Артем Ільченко, батальйон «Січ». Де ти, брате? Наш побратим з Чернігівської організації, важко поранений, ну, нехай ці аплодисменти тебе вилікують, друже. Слава нашому героєві. До роботи і до перемоги. Слава Україні! Працюємо по військовому чітко, тому що сьогодні нас чекає досить важкий день. Бачу пані раз до службового мандатної комісії. Заступник голови Сумської об'єднання «Свобода», теж військового ветераника, нещодавно звільнився до Володимира Олексія Кайдук. Підтвердити вигідність нашого звіту, результати роботи мандатної комісії. Дякую. Отже, товариство, для легітимності проведення нашого з'їзду, ви самі прекрасно розумієте, як теперішня влада слідкує за всім, що робить «Свобода», і щоб не було якихось формальних підстав не реєструвати наше комбатантське об'єднання, відповідно, я пропоную вам 2 протоколи. Після кожного треба буде проголосувати, підтвердити ці протоколи. Отже, протокол номер 1 – засідання мандатної комісії першого установчого з'їзду громадської організації «Всеукраїнська спілка ветеранів АТО «Легіон Свобода». Присутні Олексій Кайда, Ігор Олійник, Олександр Вінницький. Про обрання голови мандатної комісії, про обрання секретаря мандатної комісії. Олександр Вінницький запропонував головою мандатної комісії з'їзду Легіону Свободи обрати Олексію Кайду. Голосували за 3, проти 0, утримались 0. Вирішили головою мандатної комісії першого установчого з'їзду громадської організації «Всеукраїнська спілка ветеранів АТО «Легіон Свободи» обрати Олексія Кайду. Олексій Кайда запропонував секретарем мандатної комісії обрати Ігоря Олійника. Голосували за 3, проти 0, утримались 0. Вирішили секретарем мандатної комісії першого установчого з'їзду громадської організації «Всеукраїнська спілка ветеранів АТО «Легіон Свободи» обрати Ігоря Олійника. Товариство, прошу проголосувати і затвердити протокол номер 1 мандатної комісії. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти? 0. Утримались? 1. Майже одноголосно. Дякую.
Протокол номер 2 засідання мандатної комісії першого установчого з'їзду громадської організації «Всеукраїнська спілка ветеранів АТО «Легіон Свободи». Присутні Олексій Кайда, Ігор Олійник, Олександр Вінницький. Про визнання повноважень делегатів першого установчого з'їзду громадської організації «Всеукраїнська спілка ветеранів АТО «Легіон Свободи». Олексій Кайда доповів, що оргкомітетом визначено квоту 527 делегатів. На з'їзд прибуло і зареєструвалось 494 делегати з 25 областей міста Києва і Севастополя. Ігор Олійник запропонував визнати повноваження 494 делегатів першого установчого з'їзду громадської організації «Всеукраїнська спілка ветеранів АТО «Легіон Свободи». Голосували за 3, проти 0, утрималось 0. Вирішили визнати повноваження 494 делегатів першого установчого з'їзду громадської організації «Всеукраїнська спілка ветеранів АТО «Легіон Свободи». Прошу товариство затвердити протокол номер 2 мандатної комісії. Хто за? Дякую. Хто проти? Нуль. Утрималось? Нуль. Дякую. Наш з'їзд є повноважним. Дякую всім і бажаю плідної роботи. Слава Україні! Друзі, ще декілька формальних речей святкового такого плану. Сьогодні в річницю Української повстанської армії, в річницю Покрову Пресвятої Богородиці, ми на наш з'їзд запросили наших побратимів, вояків з дружніх нам бойових формацій для вітального слова, з друзів, з якими пройшли фронти Московсько-Української війни. Але передусім я просив би поставити відео привітання легендарного сотника Української повстанської армії Мирослава Симчича, що знищив в роки Другої світової війни елітний російський спецназ, який мав депортувати українців з Західної України. Пройшов 33 роки концтаборів, жодного разу не зрадив Україні, ідеї нації та присязі. Вітання від Мирослава Симчича. У зв'язку з 25-літтям свободи я бажаю їм великого успіху, як найскорше прийти до власті, бо думаю, що поки не буде націоналістів, власть у націоналістичних руках, доти не буде свободи. Аж маємо добрий доказ цього, вже 20 років Україна із лишнім. Україна існує, а свободи нема, волі нема, вільної України нема. Отаке, що не поймеш, хто жиди, що москалі управляють Україною. Так, щоб Україна була вільна, треба, щоб управляли нею українські націоналісти. Свобода. Бажаю якнайскорше прийти до власті, слідуючи виборам, щоб свобода перемогла і прийшла до власті. Бо всі ці Порошенки і до них, і ті всі, що до них були, нічого не принесли, ніякого добра. Україна не українська, а хто його знає яка, жидівська чи московська, не поймеш, що воно таке. Справжня Україна має бути така, щоб українські націоналісти були у власті і управляли державою по-українськи. Бо ці, що тепер є, управляють державою, але на користь України, на користь Москви. На сьогоднішній день на Україні йде війна на східних областях. Аж всім тим, хто захищає Україну зброєю в руках, на фронті віддає кожний день, наші найкращі люди віддають життя. Я бажаю успіху, здоров'я і всього того, що вони саме собі бажають. Я думаю, що свобода – це наслідниця Бандерівської, розумієте, партії ОУН. І вона бореться за Україну, за український народ. Бо я вже сказав, що всі ті решта партій – це, розумієте, московський витвір. За московські гроші, розумієте, політика Москви є, щоб розтрубити наші сили, щоб вони мирним шляхом забрали Україну. Вже три області, вже три, на сьогоднішній день три області
забрали Донецьку, Луганську і Крим. То вже маємо, вони хочуть розуміти і роздробити потрохи, потрохи всю зразу не можуть, розвалюють і розуміють по частям. Я українському народу бажаю звернутися всім українцям около свободи, підтримувати її і здобути українську державу. Тим воїнам свободи України я в першу чергу бажаю витримки і повної перемоги вистояти до кінця. Сила і правда заключається в тому, що ми постійно ніколи не відступали, постійно боролися, боремося і будемо боротися до повної перемоги. Так що я вважаю, що воїни, сьогоднішні воїни УПА, це є, розумієте, наші наслідники, які продовжують нашу ідею по сьогоднішній день. Боротьбу за повну незалежну Україну. А ще я бажаю, щоб всі наші сили національні, такі, наприклад, як правий сектор, свобода, що об'єдналися всі докупи, створили одну сильну партію, а до одної сильної партії пригорнеться увесь народ, і ми переможемо на перших виборах. Слава Україні і героям слава! Друзі, тут в залі присутній ще один вояк УПА, легендарний боєць УПА, керівник Київського Кривого Братства воєнного УПА, який попри свій вік завжди на передовій під час Революції Гідності, що нині приїжджає на фронт і завжди з нами. Теодор Дячун, прошу привітати його. Шановні друзі, шановні вояки української армії, шановні захисники, справжні захисники України. От Мирослав Симчич сказав, мені трохи додати тільки треба, що, ну я його добре знаю, він трошки старший за мене, але він ще добре бігає по Карпатських горах. Я не знаю, що він не приїхав сюди. Ну, бачите, я ще маю можливість бути ось тут сьогодні. Мав можливість бути на юбілейних зборах 25-ліття свободи. Мав можливість і в Холодний Яр їхати. А то завдячуючи моєму політичному опікуну, депутату Верховної Ради Олександру Олександровичу Марченко. Ось тому я маю можливість між вас тут бути. Ви знаєте, моя біографія така сумна і така тяжка, як доля нашої України. Но будемо мати велику надію, що ви цю долю виборете. Доля України буде така, як має бути. Як за неї боролися і загинуло багато моїх побратимів, багато воїнів Української повстанської армії. Ви знаєте, яка то була боротьба. Література є. Нас на бої були на вагу золота. Ми воювали тою зброєю, яку відбирали ворога, а ворог був заклятий, страшний. Ви знаєте, 20 років назад я як-то сказав журналістам, що страшнішого ворога для України, як московська зараза, як московський окупант, нема у всьому світі. Ми будемо надіятись, що згине та зараза, і Україна буде мати спокій.
Так що я бажаю вам вистояти, перемогти, і Україна буде така, як має бути, як воювала українська повстанська армія за нею. Слава Україні! Друзі, ми дякуємо нашим попередникам. Які свої життя поклали, і більшість з них не дожила до незалежності України, щоб ми мали можливість 25 років жити хай в неокупованій, але все ж таки в Україні. Друзі, сьогодні на ім'я Легіону Свободи прийшло ще декілька формальних вітань. Хочу їх зачитати. До нас прийшла подяка і вітання від командувача сухопутних військ Збройних сил України генерал-лейтенанта Попка та командувача повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Дроздова. Шановні бойові друзі, побратими та посестри, щиро вітаю вас з Днем захисника України та покрова Пресвятої Богородиці. Висловлюю вам велику вдячність за чесний, гідний та безсумлінний захист України. Певен, що ви завжди свідомо та в перших лавах будете і в подальшому захищати суверенітет, цілісність та недоторканність нашої української соборної самостійної держави. Шана і повага вам! Командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-лейтенант і ідентичне вітання від командувача повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Дроздова. Дякуємо. Друзі, зараз би хотіли запросити до слова вітання. Вже Мирослав Синчич згадував наших побратимів з Майдану, формацію, одну з перших бойових формацій, яка пішла на війну з перших днів як добровольці і сьогодні веде цю війну. У нас присутній начальник головного штабу добровольчого українського корпусу «Правий сектор» друг Хорват. Хотів би запросити його до привітання. Слава Україні! Друзі, побратими, посестри, сьогодні маю велику честь привітати вас із створенням установчими зборами Легіону Свободи. Я хочу передати вітання від комкора добровольчого українського корпусу Андрія Стемпійського-Летуна. Хочу передати вітання від командирів, польових командирів, командирів резервних сотень, командирів навчальних підрозділів правого сектора. Хочу передати вітання від бійців добровольчого українського корпусу «Правий сектор», які зараз на фронті, в тилах, які поранені. Вітання з тим, що ви створюєте ще один крок, ще одну платформу для розгортання добровольчого руху в Україні. Я, як начальник головного штабу добровольчого українського корпусу «Правий сектор», всіляк підтримую такі формації і створення подібних речей і проєктів. Як сказав мій односельчанин Мирослав Симчич Кривоніс, то влади в Україні мають прийти українські націоналісти. Тобто такі структури, як «Свобода», «Правий сектор», «Три зупинки Степана Бандери», виховуючи молоде покоління, мають завжди пам'ятати, що ми виховуємо не свободівців, ми виховуємо не тризубівців, ми виховуємо українських націоналістів. І дуже вірно сказано Сотенним УПА, що до влади в Україні мають прийти іменно українські націоналісти. Тобто у нас одна боротьба, один фронт, один ворог. Дякую вам, що ви є. Дякую вам за спільну боротьбу. І пам'ятайте, політика роз'єднює, а боротьба об'єднює. Слава Україні! Дякуємо нашим побратимам з правого сектору. Зараз би хотів би запросити до слова ще одного нашого бойового побратима, людину, з якою Карпатська Січ пройшла значний бойовий шлях, заступника командира добровольчого батальйону ОУН Друга Сивого.
Слава Україні! Слава нації! Слава! Шановні побратими, знаєте, я почну, певне, з поганого. Третій рік точиться ця кривава війна, яку до цієї пори сьогоднішня українська влада навіть не називає війною. Сьогодні владарює в Україні, як сказав великий воїн УПА, зовсім не зрозуміло, хто і що. Ми сьогодні з вами поминали козаків, наших побратимів, які загинули в складі Небесної Сотні, які загинули на фронтах російської агресії. Але я думаю, що найкраща пам'ять для них від нас – це закінчити ту справу, яку почали. Я ще 2 роки назад казав, і зараз повторю, якщо ми не закінчимо те, що ми почали, то не треба добиватися ні за які пільги, ні за які преференції, нічого цього не треба. Якщо ми не закінчимо оце все і не виведемо Україну, не зробимо її українською, не виведемо її із такого цього стану жахливого, принизливого, то максимум через рік ми свої пільги, оці свої посвідчення УБД будемо зубами гризти, щоб ніхто не знав і ніхто не бачив, що ми там були. Бо нас будуть за задні ноги з-під кроваті витягувати і питати, а був ти там? До геляки. І це буде. Хтось має піти на геляку. Або вони, або підемо ми. Про це ніколи не треба забувати. Я думаю, сьогоднішній крок вас, воїнів-свободівців, сьогоднішній крок для заснування от такої от організації, от такої от платформи, це дуже правильний крок. Це крок у правильному напрямку. І я, як командир підрозділу ОУН, який увійшов в склад 93-ї бригади, і мої побратими, якщо у вас в статуті буде закладено, що у вас можуть бути членами легіону, не члени свободи, я буду вважати великою честю проситися в цю організацію. Ну і тепер, звичайно ж, я вас вітаю всіх сьогоднішнім великим святом Покрови Пресвятої Богородиці, створенням великого війська ОУН, армії УПА, Української повстанської армії, яка в жахливих умовах воювала на 2 фронти, так як нам зараз приходиться це робити. І ми маємо мати їх за взірець. Вони ніколи не здавались. Вони не йшли ні на які квадратно-гніздові оці от відведення, переведення, заведення. Як зараз, розкажіть мені, будь ласка, як мені зараз відвести на 8 кілометрів людей, які своїми руками, зубами в землю загризлися, зробили ці бліндажі, зашили їх там якоюсь... Добре. Та не здамося, звісно, як казав, не всеремось. Будьте здоровенькі сьогоднішнім днем, піднімайте легіон. Дякую.